Вітаю на каналі ТВ5. тема дня. Сьогодні говоримо про новорічну безпеку. І у нас в студії начальниця сектору зв'язків зі змі та роботи з громадськістю головного управління ДСНС України в Запорізькій області Юлія Баршова. Пані Юлію, вітаємо вас. Вітаю. Отже, напередодні нового року багато людей купують петарди та фейерверки. А де краще це робити взагалі? Чи потрібно це робити? Якщо вже зробили, то на що звернути увагу? Це дуже влучні слова. Якщо вже зробили або плануєте піти десь придбати піротехніку заради власної безпеки. Ми наголошуємо на основних і головних вимогах, які є до цього виду розваг. Перш за все, піротехніку слід купувати, краще купувати у спеціалізованих магазинах або в якихось обладнаних латках, які мають на це відповідні дозволи, і продукція має. Відповідність технічної документації, яка існує в Україні, ну тобто є сертифікованою в Україні. Чому? Тому що несертифікований або прострочений товар може призвести до небажаних наслідків. Зараз ми поговоримо про це. Тому, якщо ви купуєте на стихійному ринку, ви ніяк не можете застрахувати власну безпеку і ніяк не можете убезпечити себе і своїх близьких від небажаних травм. Не дай Боже. Чому? Тому що іноді бувають несанкціоновані спрацювання таких виробів, іноді не дотримуються продавці при транспортуванні зберігання, цих виробів, то... зберіганні, да, не дотримуються температурних вимог, вони можуть відсиріти, вони можуть втратити цілісність упаковки, тому всі ці товари можуть бути низької якості. Крім того, існують вікові особливості. на... Користування піротехнічними виробами, і про це також не можна забувати. Перше і найголовніше, ми радили би утриматися від таких забав, але все ж таки, якщо дорослим, дуже кортить, це дуже зробити дорослим зробити таке свято, то пам'ятайте, що піротехнічні батареї можуть ну салютні батареї, можуть запускати лише. Дорослі люди від 18 років деякі віди петард можуть дозволити запускати дітям з 14 років, але під наглядом дорослих. І якщо ви все ж таки зважились на це, необхідно прочитати правила користування, які повинні бути надруковані на упаковці на державній мові. Уважно люди розуміли, що можна прочитати, так, як правильно користуватися тим чи іншим пристроєм? Чому? Тому що іноді ті петарди, які не можна тримати в руках, люди просто тримають в руках і закінчуються це не дуже гарними результатами, відірваними пальцями, опіками обличчя і таке інше. До речі, якщо згадувати минулий новий рік, чи були інциденти? Да, на минулий новий рік у нас було два інцидента. Це о 0 годин 30 хвилин в Дніпровському районі міста Запоріжжя на вулиці Михайлівській в п'ятиповерхівці залетіла петарда і пожежа була на з вулиці, балконі, з вулиці. Залетіла на балкони, пожежа була на площі 2 квадратних метра. І майже такий самий інцидент стався у Бердянську, але вже трохи пізніше. Десь там після другої години ночі, але все ж таки причина попадання петарди ззовні на балкон. От, тому 19 рятувальників і 5 одиниць техніки працювали над тим, щоб ліквідувати е, наслідки цих загорянь. От, тому ми радили би дотримуватись елементарних правил, про які ми зараз і поговоримо. Е, перш за все, е, необхідно. Правильно вибрати відстань від е, глядачів, uh -huh. для яких ви будете проводити фейерверк до місця проведення, це як мінімум 30, а то й 50 метрів. 100 метрів повинно бути від будівлі, якщо ви вибрали на вулиці, не можна близько до житлового будинку, особливо в приватному секторі або в багатоповерхівках, тому що, як я вже казала, може залетіти навіть на вищі поверхи. Далі саму салютну установку необхідно закріпити, або це будуть якісь кірпичі, або навіть викопати таке заглиблення в землі, щоб вона міцно трималася, трималася да, була така нерухома. От. Під час, скажімо так, запалювання. Або до запалювання необхідно чітко знати, скільки у вас салютних вибухів, а, вибухів. салютних вибухів, скільки повинно бути. Чому? Тому що під час спрацювання необхідно рахувати. Ага. Іноді буває таке, що несанкціоноване спрацювання. Тобто 36 зарядів має салютна установка, а спрацьовує тільки 33. Людина по закінченню підходить для того, аби переконатися, все там чи не все, нахиляється обличчям до салютної установки, стається несанкціоноване спрацювання і вибухає безпосередньо в обличчя людини, яка отримує опіки обличчя. Тому необхідно уважно рахувати, скільки у вас відстріляло. Зарядів. Якщо відстріляли не всі заряди, і ви не переконані, що вона повністю відпрацювала, ця батарея до неї не можна підходити майже півгодини, а то і більше. Ну, щоб вона охолонула, так. Та. І якщо якісь є неспрацьовані заряди, то через деякий час, це може бути і дві години, щоб вона повністю охолонула, необхідно залити водою, аби вона повністю промокла, а після цього лише утилізовувати. От, до речі, питання про утилізацію після новорічної ночі. Ми бачимо на вулицях на ну, дуже, дуже багато, Дуже багато, і це ці... дуже прикро, що так. ми так нечемно себе поводимо з навколишнім середовищем, залишаємо після себе сміття. Зразу не можна хапати, нести в мусорний бак, тому що може статися лихо, але. Після свята, я ж кажу, там, якщо всі заряди відстріляли, через півгодину її можна прибирати вже. Якщо ви не впереконані, то витримайте як мінімум дві години, а потім залийте водою, щоб вона постояла до ранку, а зранку вже викинути в мусорні баки. Що стосується петард, які не можна тримати в руках, це, як правило, повинна бути відповідна труба, яка вставляється, заглиблюється в землю, і вже в цю трубу вставляється відповідна петарда. Вона підпалюється, руками її тримати не можна, тому що, як я вже казала, це дуже-дуже небезпечно. Аби убезпечити несанкціоновану продажу. Наші рятувальники спільно з представниками патрульної поліції, спільно з дільничними інспекторами, будуть проводити рейди безпосередньо напередодні нового року місцями незаконного продажу таких, скажімо так, небезпечних іграшок. Тому попереджаємо продавців: не наражайте себе і свій бізнес на такі ризики, як вилучення товара, який не відповідає. Дійсності, на якій ви не маєте документів, тому що тим самим ви наражаєте життя людей на небезпеку. Давайте трохи повернемось у будинок, так з вулиці перейдемо. щодо ялинки та електричних гірлянд, які там є застереження? Що стосується ялинки новорічних гірлянд, до речі, ДСНС України. Випустило новий мультфільм Новорічні пригоди і ми розіслали його вже на телеканали. Якщо буде нагода, будь ласка, передив... треба. Да, треба передивитись. Дуже скажімо так, влучний гумор, що родина святкувала новий рік, батьки вирішили привітати сусідів, а діти залишилися наодинці. Як правило, дорослі то знають всі правила поводження, правила безпеки. А от діти іноді ну, хочуть пожартувати. І таким чином експериментують, і це призводить до небажаних наслідків. Тому якщо в будинку ялинка і маленькі діти, то не залишайте без уваги не ялинку, не дітей. Аби не сталося ніякого лиха. Якщо використовуєте гірлянди електричні, це зараз модний аксесуар, не лише на ялинці, а й на вікнах і на прикрашають, вікнах. і на дворі прикрашають. Гірлянди також не можна залишати без догляду. Чому? Тому що це електроприлад, в якому також може виникнути коротке замикання. І це буде дуже небезпечно. іскра потрапляє на легкозаймисті речі, які є в будинку, а це і штори, це і Поли, це можуть бути і ковдри різноманітні, і меблі, і все це може бути сама ялинка. сама ялинка. Да. Якщо вона декілька днів вже постояла в будинку, вона висихає, От, тому ми б радили ставити ялинку у відро з мокрим піском і періодично підливати воду, аби вона не пересихала. Вона довше буде радувати вас своєю зеленню і таким природним виглядом. Пані Юлія, є чудова нагода привітати усіх запоріжців, жителів області, взагалі регіону з прийдешніми святами. Дякуємо вам, рятувальники вітають всіх з придешними святами. Да, непростий був рік, дуже багато надзвичайних подій, але будемо сподіватися, що запоріжці будуть дотримуватись елементарних правил безпеки, і це допоможе зберегти життя і здоров'я. Ми бажаємо вам. Родинного затишку ми бажаємо вам всього найкращого, всіляких гараздів, безпечних свят, веселої забави. І нехай вогонь несе у ваші домівки. Тільки тепло і добробут з Новим роком. Дякуємо вам. Тож про новичну безпеку говорили сьогодні. З нашою гостею це була Юлія Барашова, начальниця сектору зв'язків зі змі та роботи з громадськістю головного управління ДСНС України у Запорізькій області.